Є знижки на Фервекс. При покупці Фервекс отримуй у подарунок мультигрип-тест. Українцям на тимчасово окупованих територіях, які відмовляються від російських паспортів, погрожують позбавленням усіх прав. Окупанти висунули жорстку умову. Якщо українці не отримують паспорт РФ до кінця цього року, то потраплять у реєстр так званих іноземних громадян. Влад величко продовжить цю тему. Українцям на тимчасово окупованих територіях вже відмовляють в отриманні допомоги, медичних послугах та можливості працевлаштуватись. Повідомляють у центрі національного спротиву. Вони видумували безліч речей щодо ненадання надання медичних послуг освітніх, і тепер вони вирішили вивезти цих людей поза межі закону. Це все, що просто змусить людей взяти цей паспорт. Отже, наступного року окупанти планують створити реєстр іноземців. Туди погрожують внести українців, які відмовляються від отримання російського паспорта. Так формально йде мова про новий статус іноземних громадян або осіб без громадянства. Після внесення до реєстру людям заборонять керувати автомобілем, користуватися банківськими послугами, реєструвати власність, одружуватися та розлучатися, віддавати дітей у дошкільні та навчальні заклади це є фактично актом не просто примусу, а тотальним свавіллям і терором. А щодо українських громадян, які не бажають полишати власну малу батьківщину, за задумом Кремля, ті, хто навіть за таких умов не візьме паспорт, повинні будуть стати на міграційний облік або ж отримати дозвіл від окупаційної влади на тимчасове проживання. Якщо ж і цього не зробити. Виставляється така умова, що особи можуть будуть вважатися такими, що нелегально перебувають на території Російської Федерації. Вони відповідно будуть або депортовані до цих місць тимчасового тримання осіб без громадянства, це ПТПІ, так звані, або ж будуть депортовані на території інших держав. А перед депортацією прогнозують експерти: у них просто відіжмуть все майно. Схожу ситуацію ми бачили в Автономній Республіці Крим, де так само фактично і завершувалася масова паспортизація, де власне було забрано а фактично вкрадено. І майно громадян до слова без отримання російського паспорта окупанти навіть не дадуть українцям виїхати. Росіяни не дозволяють українцям виїхати на підконтрольні Київ території. То ви розумієте, вони взяли в заручники. Примусова паспортизація це новий окремий воєнний злочин російських загарбників, відзначав омбудсмен в мін'юсті. Зауважили у разі саме примусового отримання паспорту українцями на тимчасово окупованих територіях відповідальності не буде. Ми Україна, марафон єдині новини.